ці справи, які зареєстровані у нас. І таких нерозглянутих проваджень за півтора року у Гощанському районному суді на Рівненщині назбиралися тисяча, бо нема кому вершити правосуддя. Фактично з 29 серпня 2017 року справи не розглядаються, судові засідання не проводяться, оскільки судді подали у відставку. 24 квітня 2017 року у мене єдиний суддя, який тут залишився, закінчились повноваження. Якщо кримінальне провадження за процедурою можна відправити на розгляд у сусідні суди, то цивільні та адміністративні – ні. Ось ця жінка ніяк не може отримати рішення одразу за трьома позовами. Суд не лише має поставити крапку у розподілі майна, але й убезпечити її та дітей від проявів насильства чоловіка. Якщо суд не запрацює, то поліція мені і в тому числі не поможе, тому що станеться трагедія, хто буде відповідати за це. Я дуже переживаю за своє життя і за життя своїх дітей. На руку така ситуація водіям ВПВОхам. Термін розгляду подібних справ лише 3 місяці, тож їх закривають, так і не розпочавши. Це у нас зал, де розглядаються кримінальні справи. Але він порожній, бо тут в Тростянецькому райсуді на Вінниччині теж немає кому носити суддівську мантію. Згідно із штатом, суддів має бути 3. Та колегіальні рішення тут востаннє ухвалювали ще 2016-го. 2 давно звільнились, 1 у відпустці. І поки він відпочиває, накопичилась вже сотня справ. За цей період накопичилась отака кількість справ. Право доступу громадян до правосуддя обмежується. Через відсутність суддів паралізована робота прокуратури та слідчих, бо не можуть ні майно заарештувати, ні експертизу призначити. Прокурор змушений їхати зачастую за 20-60 кілометрів в інший район для того, щоб отримати дозвіл на проведення тої чи іншої слідчої дії. А на Дніпропетровщині є райсуд, в якому одночасно всі судді пішли на 3 роки у декрет. Ситуацію можна було б виправити, відрядивши колег з інших судів, але нема кого. Відряджаємо дуже мало того, що фактично нема кого. Є навіть і по судах, по апеляційних, оголошені апеляційні суди Сумської і Харківської області, але бажаючих немає. Тому що в інших судах також проблема. Суддів після люстрації масового звільнення катастрофічно не вистачає. Вакантних посад в Україні нині 2,5 тисячі з 8. І це при гідній зарплаті. Молодий суддя райсуду отримує від 13 тисяч гривень. А якщо він пройде обов'язкове оцінювання на знання законів, доброчесність і корупцію, заробіток автоматично виросте до 50 тисяч. Ми в такій ситуації вперше вказалися. Зараз я не можу сказати, чому так сталося. Це потрібно досліджувати всі питання, тому що відповіді однозначної на це питання ніхто не дасть. Не на камери експерти припускають, звільнилися ті, хто злякався. А нових людей швидко набрати не вдасться. Майбутній слуга Феміди має рік навчатися в школі суддів, а потім ще й скласти спеціальні іспити. Оксана Коваленко, Валерій Герасименко, Людмила Цимбал, Катерина Курбанова, Анатолій Дмитрів та Павло Лісівненко. Факти. ICTV.